тримати 2 дні. Лізи Таштем до України з МВФ. Європейський суд із прав людини оголосив, що почав... ...заробити телеграмовичина до студії. ...на Оляна Грушевський, я буду відповідати голова партії, теоретично не процесує голова партії... Якщо вони... А ми думаємо, що вони дадуть негативний результат, бо завжди, коли вони голосують, то вони відтягують потім на день, на другу сесію. Тобто віри мало. Хотілося б, звичайно, щоб було все мирним шляхом, бо не хочеться крові, але якщо треба буде, то ми будемо стояти до кінця. Ми для цього сюди прийшли, щоб була демократія. Ви можете скористатися прямо зараз, а запитання таке ж... Знаємо навіть, про що домовляться сьогодні наші депутати. Тобто йде така ситуація, що ніхто не знає, що буде завтра, ніхто тут не дуже вірить опозиції, тому що їхні домовлення не влаштовують нікого тут, цих людей, які знаходяться тут. Не хочеться вирішувати проблеми радикальним методом, але вже люди думають, що другого виходу просто немає цієї ситуації. Вулиця на вулиці Інститутській. Теж Америка себе не обідить, щось теж хоче вже якусь нам підсунути. Вона зацікавлена в наших цих событиях, але вона хоче це використати своїх. Не дуже вона переживає за Україну, наскільки ми Америку знаємо. Вона завжди будь-яку ситуацію в будь-якій країні використовує перше, щоб їй було добре. А так турбуватися вони даром про нас не будуть. Що ви очікуєте на сьогоднішнє засідання?